Встановити рекламу дорого, а демонтувати ще дорожче. Міськрада оголосила конкурс на послуги з демонтажу рекламних конструкцій. Загалом у Львові мають демонтувати 20 різних видів вивісок – від рекламних щитів, конструкцій типу City Light та холдер до рекламних конструкцій, пошкоджених внаслідок важких погодних умов. На все планують витратити майже 3 мільйони гривень. Заявки на конкурс прийматимуть до 2 січня, а вже 3 січня стартує сам аукціон. Повний демонтаж повинні провести до кінця 2018 року.